Кулеба дуже жорстко якраз нагадав нашим західним партнерам про необхідність посилення української системи протиповітряної оборони, а саме надання систем Петріот у достатній кількості для України. Дайте нам ці кляті Петріот, заявив дослівно наш міністр. Дуже так недипломатично, власне, вже заявив, але очевидно, що ця інтонація необхідна для того, аби достукатися до певних, скажімо так, адресатів на Заході. Дайте нам ці кляті Петріот. Якби у нас було достатньо систем протиповітряної оборони, а саме Петріот, ми б змогли захистити не тільки життя наших людей, але й нашу економіку від знищення, пояснив Дмитро Кулеба. І якраз за годину до цього інтерв'ю, коли воно записувалося для Політіко, Росія якраз атакувала Київ цирконами, цими гіперзвуковими балістичними ракетами. Кулеба в цей час перебував у ботанічному саду Києва, аби зняти відео для своєї майбутньої поїздки. Ну і, власне, очевидно, спостерігав цю повітряну атаку по Києву, тому ця інтонація, яку використав наш головний дипломат, очевидно, абсолютно виправдана і зрозуміла. Тому саме так він і коментував цю тему для західних журналістів про кляті Петріоти, які нам необхідні. Крім того, Кулеба так само відверто розповів про те, які реакції він отримує з Німеччини, від інших наших ключових європейських партнерів через заклики і нагадування постійні з боку України надати Україні ракети «Таурус». Наш міністр закордонних справ заявив, що, виявляється, німці з невдоволенням реагують, мається на увазі представників німецького політикуму, очевидного, на суспільства. Каже, отримую з Німеччини невдоволені коментарі, коли Україна закликає Берлін передати далекобійні ракети «Таурус». Це теж якраз цитата із інтерв'ю для Політіко. Можете мене цитувати, я не проти, каже Кулеба, але кожного разу, коли я відповідаю на запитання про «Таурус», то отримую невдоволені відгуки з Берліна. Залиште це їм. Вони самі поставили себе в таку ситуацію, нехай шукають вихід. Я нагадаю, що там у Німеччині вже ніби і парламент за те, щоб «Тауруси» Україні передати. Вже навіть коаліційна була спроба звернутися до канцлера Шольца, аби він узгодив, погодив таку передачу ракет Україні, і у суспільстві нібито є консенсус, аби «Тауруси» Україні передати, але сам канцлер Шольц не йде на цей крок і шукає все нові і нові виправдання, пояснення, чому далекобійні ракети, крилаті «Таурус» Україні передавати не можна. Хоча подібні ракети, ну так, з меншою, скажімо так, дистанцією і дальністю ураження цілі, Україна отримує від Франції, від Великої Британії, «Скальп», «Шторм Шедоу». Бачимо, ці ракети дуже ефективні, вони вражають командні пункти, скажімо так, у Криму, в Севастополі, але, наприклад, щоб знищити Кримський міст, потрібні «Тауруси». І то в достатній кількості. І ми знаємо, що навіть росіяни підслухали розмову військових німецьких офіцерів і злили її, де в цьому діалозі обговорювалася саме можливість передати Україні «Тауруси» для знищення Кримського мосту чи Керченського мосту, і чи потрібно для цього також відправляти персонал німецьких військових в Україну, аби ті допомагали українським військовим ці «Тауруси» обслуговувати, запускати і влучати ними по цілях. Тому це питання для дискусії в межах Німеччини. Україна свою позицію неодноразово, скажімо так, наголошувала на ній, озвучувала цю позицію, але справа саме за канцлером Шольцем, за його рішенням.